Let's be able to just this. Безручно можу цюкать? Ні? Так, нормально. Отже, вітаємо всіх на центральному матчі Gold Division, матч за чемпіонство між командами Машинтех та New Life. Машинтех у нас в чорно-червоній формі. New Life біло-синій. Золотий матч, який визначить сьогодні у випадку перемоги, хто стане чемпіоном. Команда Машинтех виходить у стартовому складі на воротах. Соколов Олексій, перший номер. Далі капітан команди. Савченко Андрій, четвертий номер. Третій Чайка Євген. Віталій Грушко під номером 8. І номер 15 Жикарів Анатолій. Отже, матч розпочато. New Life розпочинає з центру. Зараз другий номер у нас комбінує ротації, пробиває. І спокійно. Команда New Life. Голкіпер Старанчук Антон. Киян Ігор. Другий номер. Стрибко номер 8. Бачимо, комбінують. Скуратовський Олег номер 33. New Life у нас в ротації. Розпочали достатньо активно. Зараз захист від Машинтеху. Нагадаємо, Машинтеха 23 залікові бали, у команди New Life 24, ЦСКА 23, і в випадку нічиї в цьому матчі чемпіоном може стати ЦСКА, але дуже далеко ще до цього, матч розпочато і все в руках саме цих двох команд, які в цьому матчі розіграють чемпіонство. Киян Ігор комбінує, прибирає, дає на Стрибкова. Киян на Стрибкова, Стрибков момент, пробиває, не влучає. Там Скуратовський заходив на дальній стійці, можна було пробити і замкнути даний простір. Машинтех відзахищався, Савченко Ігор на партнера, на Чайку Євгена. Євген відіграє ліворуч. І Машинтех започатковує вже свою атаку. Савченко на Грушко, перекопання від Стрибкова. Чайка помиляється, гравці Машинтеха. Момент у 9-го номера, не влучає. Це Остапійчук Андрій пробивав і там все від Соколова. Чудовий момент зараз був. Киян. Жовта карточка, 15-й номер, Жихарєв Анатолій отримує жовту карточку на 3-й хвилині матчу. Штрафний удар, Киян Ігор біля м'яча. І момент у New Life. Подивимось, пробиває, не включає верхній кут. Зміна у New Life, Мельник виходить. Андрій на паркет, кращий бомбардир Gold Division. І зміна у Машинтеха, Самбурський. Змінив Жихарєва, Самбурський на Савченка. Савченко, Стафійчук, на пару з Мельником витискають. Боротьба, Киян, ліворуч на Скуратовського. Скуратовський шире на Мельника, Мельник знову на Кияна. Ігор праворуч на Ростовського, Ростовський. І Савченко класно грає, Чайка, Грушко. Ну що, дуже класний поки що футзал, ми спостерігаємо. Дві футзальні команди кращі, саме які вміють грати в футзал. Соколов. Чайко, Самбурський. Самбурський на Грушка. Грушко Віталій приймає. Розвертається. Савченко на Самбурського. Киян. Ігор
Ясень, який влітає в дев'ятку на четвертій хвилині матчу. Отже, 1-0 на користь Нью-Лайфа. Подивимось, як буде далі розвиватися події. Мельник, Кія. Самбурський на Клакуна. Клакун на Лазебного, Лазебний проти нього, Ростовський, Лазебний проходить, можна ліворуч на Самбурського. Прибирає під ліву ногу, пробиває, знімає пол. Так, на Сантуїна. Старенчука Антона, Антон, подає на Кияна, Киян, Мельник. Аут, Лавренюк біля м'яча, всі ширі угол. Надо ще раз вибратися, там от це, ось тут ще раз. Киян на Ростовського, Клакун витискає і аут на користь Нью-Лайфа. Розіграли швиденько. Штрафний на користь Нью-Лайфа. Бачимо, що Мельник нервує. Киян. Прокидає сьомий номер, собі на хід. Там боротьба, Самбурський на пару з Клакуном. Вдало грається, але вибиває. М'яч виходить в аут. Сьогодні Константин забиває другий м'яч. І тайм-аут від Машинкета. 2-0. На 8-й хвилині. Нью-Лайф подвоює рахунок в цьому матчі. Що, Машинтеху треба вмикатися, 2-0. І Нью-Лайф поки що дуже переконливо почав цей матч. Подивимося, яке буде продовження.
Почекаємо відповідь Машантеха, буде дуже цікаво. Команда, я впевнений, зараз включиться, буде додавати і буде робити все для того, щоб підігруватися. Ну, у нас Остапійчук Андрій на Скуратовського робив передачу відразу в один дотик. Хороший момент був у Лайфа. Достає і заробляє від воріт. Зараз кутовий будуть подавати гравці Машантех на Грушкова. На Скуратовського проходить. Стрибко. І я. Вітає, пробиває і там вже просто стелиться блок від Жихарева. Класно зараз рятує він свою команду. Момент був дійсно вбивчий. Пробиває Соколов, забирає м'яч. Чайка. Це Жихарев, обіцяє. Жихарев покидає. Там до Грушко не долітає. Епіфанцев, що? Аут. На користь New Life. Мельник. Питає. Скуратовський. Пробиває і 3-0 стає рахунок. Матчі Машантех New Life 0-3 на користь New Life. Скуратовський. Але класний забиває гол. І на 12-й хвилині 0-3. Дотон, Касамбовська. Перехоплення на Стрибкова, відразу передача. Лазебний, класно, грає в кімнаті. Соколов кидає на Лазебного, але не точно, і там Старенчук Антон. Аут на користь New Life. 13 хвилин відіграно, 0-3 на користь New Life в цьому матчі. В центральному матчі за чемпіонство. Зараз м'яч перейде до Машантеха. Вільний удар. Самбурський. Зараз не
відчули цей момент. Корпус. Самбурського Лавренюк. Треба вмикатися лідером Машентеху зараз. Для того, щоб відігруватися. Аут на користь Машентеха. Рахунку 0-3 на 16-ту хвилину першого тайму матчі за чемпіонство Gold Division Diamond League. Після тайм-ауту киян. Ця гра продовжується. Мельник відіграє на голкіпера. Старанчук помиляється, там Самбурський веде боротьбу проти Мельника, Мельник ставить корпус, виграє її. Лавренюк. Пробігає.
першого тайму. Матчі Машинтех та New Life. 0-3 рахунок поки що на користь New Life, і треба другий тайм Машинтеху перевертати і робити камбек для того, щоб продовжувати боротьбу. В цьому матчі за Шинковського Гавренюк. І аут на користь Машинтеха. 26 секунд останніх першого тайму, 23. Розіграв Гавренюк. Останні 7 секунд, передача на Гавренюка, і швидше за все, перший тайм таки завершиться з рахунком 0-3 на користь New Life. Ну і цікавий другий тайм буде у нас. Вже розпочався у нас другий тайм, відразу з п'ятого починає Машинтех, Савченко, Ігор на Самбурського. Епіфанцев на Лавренюка, Епіфанцев, Савченко, Самбурський. Савченко, Епіфанцев, Лавренюк. Посовується на всі Машинтехи. Помилка, Стрибков розбирається і котить. 0-4 стає рахунок. Зараз на досвіді, на вмінні. Стрибков, Олександр забиває чверти м'яч. Після помилки Епіфанцева. Остафійчук Андрій, ворота, Піфанцев, кидає на Лавренюка, Лавренюк, Самбурський, Савченко. Савченко. Лавренюк на Самбурського. Лавренюк, Гушко пробиває момент, класний у 10-го номера Машинтеха. Ви в маніжках. Ви в маніжках? Киян. Пас на Мельник, а Мельник. Розіграли гравці. Лайфа. Полять зараз на Скоротовському. Киян. Дає пас Бориш, на Цисяка, Самбурський, Самбурський проходить, Чайка. Євген віддає на Самбурського, Лавренюк, Вася віддає на Жихарєва, праворуч, на Євгена, Лавренюк, Жихарєв. Дуже небезпечний момент був.
Старанчук Антон ледь не закинув Соколову за камірець, але все під контролем. Кіпера Машинтеха було. Чайка. Самогорський. Жихарєв. Передача на Самогорського, і тут Ростовський. Перший на мячі. Буває м'яч вперед. Соколов кидає на Лавренюка. Атака. Шантеха, New Life високо пресингує, бачимо, не дають вийти. Класно проходить, зараз ця передача, Самбурський, Лавренюк, розвертається, Вася, і що? Блокує цей удар, Мельник. Здавалося, вже м'яч летить в кут, і все. Нічого не завадить, щоб Машинтех забив цей гол. Проти п'ятьох польових голців Машинтеха, Іванцев, Жихарєв. Проходить передача. І повертається Зінцю Константин. Іванцев, Жихарєв. Знову передача, і там голкіпер New Life пробиває, не влучає Старанчук Антон. Самбурський виборює, боротьба. Момент, Жихарєв пробиває і знову Старанчук. Забирає, кидає на партнера, на другого номера. Мельник. Мельник на Ростовського, прокидає Самбурський. Ставить фол арбітр. 4-0, нагадую, рахунок матчу на користь New Life. Ян прострілює. Соколов вдало реагує. Ян на Стрибкова. Олександр. Спілкується з партнером. Помилка Жихарєв. Озерний. Лазебний готує під ліву ногу, Жихарєв прокидає, але вдало позиційно гравці. New Life пробиває, Самбурський, кутовий. Старанчук таки рухається цього моменту, рухається цього удару. Слабійчук, Скоротовського, я. Чайка класно ставить корпус і не пропускає. Що все добре. Старанчук. Чайка. Здалося, прокопив. Остакінчук на Мельника. Зараз позиційно 3-1. Можна котити на Мельника. І що там? Блокує Озебний. Вже Остафійчук, здавалося, розстрілював. Скоротовський. New Life в позиційній атаці. На стадіон? На стадіон поїде? 4. Тайм-аут беруть гравці Машинтеха. І 11 хвилин є у команди в чорно-червоній формі на те, щоб зробити камбек і повернутися до боротьби за чемпіонство.
один подпал. Хвилин ще відіграти в цьому матчі. Ростовський відіграє на Дзесюка. Швиденько на Дзесюка. Скоротовський. Кіян. Самбурський на Савченка. Праворуч на Епіфанцев. Епіфанцев все-таки пол був відкладений. Поставили капітри. І... там два фола. Епіфанцев, Самбурський. Самбурський розігрує. Вставляється. І ледь Ростовський не перекинув. Самбурський на Епіфанцева, Епіфанцева в ринку. Кіян, Старанчук кидає. Чайка на Епіфанцева відіграє. Лавренюк. І знову Євген з м'ячем. М'яч відлітає до нього після серії рикошетів. Лавренюк на Грушко. Чайку. Женшкає партнера.
Дена Самбурського. Самбурський, момент і стійка. Зараз дуже класна нагода була у Машинтеха відіграти цей м'яч. Соколов кидає на Хошко. Стає Герасим Машинтеха, високий пресинг, помиляється голкіпер Нулайфа. Комбінація від Герасима Машинтеха. Самбурський. Дещо не точна передача ця, і всі старання партнерів зводяться на німець. Невдало голкіпер Нулайфа кидає. 4-0, нагадую, на користь Нулайфа. В цьому матчі 6 хвилин відділяє команду Нулайф від перемоги. Від перемоги не лише в цьому матчі, а можливо і в чемпіонаті. Але не будемо забігати, ще дуже багато грати. 6 хвилин, які є у Машинтеха, щоб перевернути все. І виграти цей матч. Ася на Самбурського, Самбурський пробиває, кидає Піфанцев і не влучає. Дмитро. П'ять-13 залишилося у нас відіграти Лавренюк. Стрибко, вбиває фолу. М'яч зіграно, Ростовський прокидає. Там Жихарем на пару Щайка Євгена. Вони боротьбу. Панцев, Жихарем. Праворуч дає ширше на Піфанцевий. Щайка на Жихарева. Можна на Самбурського. Самбурський. І кутовий на користь Машинтеха. 4.30 в цьому матчі відіграти ще. Класно зараз Львові, Джихарєв прокидає. Ну що там, момент. Голову і Епіфанцев не забиває. Старанчук кидає невдало. Жихарева. Поворож на Піфанцева. Ломенка. І, на жаль, для Василя цей м'яч від його ноги виходить на аут. Зисюка, Зисюк. Момент зараз Лазебний може забивати. І Старанчук. Власно грає Зисюк. Пробиває там Соколов, забирає м'яч в руки. 3 хвилини в цьому матчі. Чайка на Жихарєва. Ну, радість буде. Це приблизить. Момент. І... Класно грає Старанчук, там і Піфанцев пробивав. Два 40 відіграти в цьому матчі. Тайм-аут бере Герасим Нулайфа. Thank you.
знаю.